починаючи, скажімо, з пана, який розповсюдив ці плівки. І це якраз абсолютно зрозуміло, тому що народний депутат України, шановний Андрій Леонідович Деркач, завжди проявляв таку щиру симпатію до можливих інтеграційних векторів України на схід, а не на захід. Починаючи з диплому в Академії Федеральної служби безпеки Російської Федерації, закінчуючи його плідною діяльністю в гроні людей, які опікувалися Російською православною церквою в Україні, різними фондами, пов'язаними з цією церквою та її інформаційним та релігійним впливом, створенням в Верховній Раді України депутатських груп «Росія», «За Росію, Україну, Білорусь». І з цієї точки зору, звичайно, ну чому треба навіть дорікати людині, яка має чіткі політичні погляди, що вона використовує будь-які можливості для того, щоб ці погляди перетворювалися у реальність, для того, щоб змінити вектор розвитку власної країни, який такому політику здається недоречним. Є співпадіння інтересів з точки зору Офісу президента України Володимира Зеленського, і ми побачили це по реакції українського президента на ситуацію. Звичайно, можна таким чином продемонструвати певну лояльність не стільки до Сполучених Штатів, як до держави, як до президента Дональда Трампа, не як до президента, а як до кандидата в президента.